У Гадячі працює найбільший на Полтавщині інклюзивно-ресурсний центр. Понад 200 дітей з особливими потребами отримують низку корекційно-розвиткових послуг. Заклад працює за сучасною новітньою методикою, визнаною у світі. Гадяч поки єдине місто обласного значення у Полтавській області. Керівництво громади велику увагу приділяє покращенню якості надання соціальних послуг населенню, зокрема пільговим категоріям. У вересні минулого року у Гадячі розпочала роботу комунальна установа «Гадяцький інклюзивно-ресурсний центр». Працює вона на базі місцевого закладу дошкільної освіти «Веснянка». До освітньої установи за допомогою можуть звертатися батьки дітей з особливими освітніми потребами, починаючи з легких порушень мови, закінчуючи складними вадами розвитку. Проводиться діагностика дітей в декількох напрямках. Дітей від 2 до 18 років навіть можна проводити, якщо звернулися і старші діти. Визначаємо рівень інтелектуального розвитку, визначаємо сильні і слабкі сторони дітей із аутичними розладами і з розладами уваги і гіперактивності. Відвідувачами центру є діти не лише з Гадяцької об'єднаної територіальної громади. Тут обслуговуються також юні мешканці інших ОТГ Гадячини. Розрахований інклюзивно-ресурсний центр на 200 вихованців. Зараз освітній заклад відвідує 80 дітей. Поки що працює 10 груп. Логопедична в нас група є, логопед у нас є, у нас інструктор фізичної культури, і плюс у нас ще і інклюзивна група в цьому році працювала. У нас є помічник, асистент вихователя. Дитина із ДЦП, так що все у нас це є. І в одній групі у нас українська хата, а оцю групу ми, як сказати, запропонували, і ми прийняли з радістю цей центр і тепер співпрацюємо. Для того, щоб потрапити до центру, діти з особливими потребами мають пройти психолого-педагогічне обстеження. З ними також проводять корекційно-розвиткові заняття, батькам надаються консультації. Для роботи з дітьми застосовують сучасну методику. Ця методика, вона дієва і вона в Нідерландах давно працює. Просто вона до нас пізно прийшла в Україну і навчання проходить в Нідерландах. По цій методиці, але я відвідувала курси в Києві, де проходила методику там Соденберг, це також методика з Нідерландів для розвитку мовлення таких діток і Моніко. Нещодавно ми в Полтавській області із колегою із Полтавського інституту післядипломної освіти Каренніченко Ірини Олександрівни проводили навчання для психологів області, так що психологи ІРЦ Полтавської області теж володіють цими методиками і, звичайно, вони їх використовують і застосовують в нашій державі. На сьогоднішній день можу сказати, що ці методики є досить корисними. Чому? Тому що, отримавши протокол даної методики, людина може поїхати за кордон і там вже буде знати, що з нею проводили і що, який результат вона має. Тому є цінність в результаті цих методик. У закладі працює 6 педагогів. Є 2 вчителі-логопеди, старший і помічник, ерготерапевт, практичний психолог і корекційний педагог. Усі послуги надаються безкоштовно. Гадяцька міська рада повністю забезпечила інклюзивно-ресурсний центр усім необхідним. Витяжка є, нова духовка, нова плита, бойлер, все у нас. На проведення ремонтних робіт та закупівлю меблів, техніки, методичних матеріалів, ігрового приладдя із бюджету Гадяцької громади виділили 900 тисяч гривень.